За 20 років зібрала 200 автентичних експонатів. Мешканка села Майорка створила етносадибу. У ній все життя наших пращурів – посуд, меблі, одяг та прикраси. Яке значення мали всі речі для українців минулого? Екскурсію слухала наша Ксенія Симоненко. Прямо тут, в селі Майорка, живе та процвітає етносадиба, яка зберігає пам'ятки української культури. Ну, ми подивимось, як жили українці минулого, чим вони користувались кожен день та у що одягались. Бажання створити такий музей виникло у Людмили майже 30 років тому. Я вважаю, що в кожної людини є джерело наснаги. От у мене це джерело, це саме от та минула епоха, до якої я причетна за віком, от де шанувалось все народне. У рідному селі в 2000 році Людмила купила хатину, що стала музеєм лише у 2018-му. Ці майже 20 років пройшли у пошуку старовинних українських речей. Одягу, прикрас та господарського інвентарю. Українське вбрання – дуже важлива частина колекції, каже Людмила. У кожному регіоні воно було своє та відрізнялось навіть від сусідніх. В кожному навіть селі існували свої відмінності в одязі. І елементи одягу по регіонам ніколи не змішувались. Тобто ніколи під буковинську сорочку не можна одягнути полтавську крайку. Розумієте, от елементи в кожному регіоні свої. І глядячи на жінку, можна було з'ясувати, звідки вона. Це був як паспорт. Український костюм ще називається український стрій. Він складається з нижньої білизни, сорочки, верхнього плечового одягу, різноманітних накидок, поясного одягу, розпашних настегнових пов'язок на зразок спідниці, а також головних уборів, взуття та прикрас. Усі ці елементи були вкрай важливими. Вийти в одній сорочці на вулицю – це означало вийти голою, як і без прикрас. Хоч маленьке намисто, але на шиї це повинно бути. Така прикраса, яка називалась, дві прикраси окремо, це вони в мене два в одній, а насправді це були дві різні прикраси – шелести і згарди. Шелести – це отакі ось бубенці маленькі, бачите, вони шелестять, а згарди – це хрести. Були й інші важливі аксесуари. А поверх одягу українки минулого носили ось такі кишеньки. Це прототип сучасного клатчу. В них носили усе – від грошей до телефону. А на Буковині носили ось такі от прототипи шоперів. Телефонів, може, і не було. Втім, наші пращури користувались багатьма іншими речами, про які більшість сучасних українців і не чули. Чесалки отакі для вовни. Вони працювали отак попарно для вичесування вовни. Отаким чином, отак от клубок такий, і вичесувалась вовна з них. Невід'ємна частина життя наших пращурів – господарський реманент. Це усі предмети, якими користувались у господарстві. Від вилок із ложками до могильниці – прототипу пралки. Таких автентичних предметів у етносадибі багато. Є навіть справжня прядильна машина. Натиснути на оцю таку підножку, колесо крутиться і намотується. Подається ниточка, потім вона нам через колесо проходить і намотується на ось таку катушку. Потім її через мотовило ще треба перемотати, а потім вже зібрати в клубки. Це дуже такий кропіткий, теж довгий процес. Пам'ятаємо та зберігаємо нашу культуру. Адже ще Максим Рильський писав: «Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього». Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».